А в гуртку Петриківського розпису дітлахи сьогодні творили вишиванки на папері. Надихнулися традиційним етнічним вбранням і так дали волю фантазії, що малювали пальцями та ватними паличками. У творчість поринула і знімальна група відкритого. Діти, сьогодні до дня вишиванки ми з вами розмалюємо справжню таку рубашечку на білому фоні. Озброїлися фарбами і пензлями та почали творити. У гуртку Петриківського розпису, що у 31-й Дніпровській школі, дітям запропонували створити вишиванки своєї мрії. Восьмирічна Каміла неабияк зраділа ідеї. На втілення фантазії фарб не шкодувала. Цвіти, васильки, потім зображено калинка, вот здесь вот так вот, как будто бусинки и травка. Я хотела вот такую вот вишиванку, потому что здесь есть такие вот именно цвета выделенные, которые никто почти не носит. А от маленька Марійка оздобила рукави і горловину святкової блузи квітами та горобиною. Мені подобається вишиванка, по-перше, вона традиційна для нашої України. І дуже гарна і чиста. За сусіднім столом діти старшої групи вимальовують деталі українських народних костюмів, у які одягалися козаки. 11-річний Єгор зобразив героя-народника на галявині. Для розфарбовки вбрання персонажа обирає червоний і синій кольори. Мені дуже подобаються яскраві кольори, та я на своєму малюнку зображив так мого персонажа. А от Яна приділяє багато уваги деталям. Каже, символи на вишиванці – то ціла історія. Є така давня традиція, те, що вишиванки, ці всі узори, вони сам перед це захист від своїх духів. Тому, коли є яскраві узори, це може відштовхувати від своїх духів і притягувати до себе гарну енергію. Намалювати вишиванку дітлахам запропонували батьки. Кажуть, так вирішили втілити петриківський розпис у святі народного вбрання. Ми вирішили, що паралельно вони можуть створити ту вишиванку, яку вони батьки їм купили чи подарували, а ту, яку вони самі хочуть собі зробити. І ми подумали про те, щоб зробити шаблони, на яких діти зможуть намалювати саме те, що вони захочуть. Цибулини, ромашки, ягідки, от листячки, зернятка. Надихнутися допомагала викладачка Тетяна Малецька. Додавали творчого драйву і вишиванки міні-музею етнічної культури «Перетин часу». Жемчужиной нашей коллекции являются вышиванки конца 19-го, начала 20 века, представленные вот на этой нашей экспозиции. И именно они вдохновили детей на создание своих уникальных росписей на вот этих вышиванках на сьогоднішньому нашому занятті. 12 юним художникам знадобилося менше години на дизайн вишиванок. Роботами прикрасили стіни класу. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».